цьому дубу звичайному, який знаходиться на вулиці Болбочана 6А, що в мікрорайоні Дубове, понад 250 років. Він є найстаршим представником нашої місцевої флори, розповідає заступниця начальника з питань екології та контролю за благоустроєм міста Інна Куцька. За її словами, раніше тут був дубовий гай. Це дерево дуба звичайного, якому вже понад 250 років, і він має висоту понад 25 метрів. Колись давно, ще до війни, тут було дубове урочище, в честь нього і названо. Так думають, що так і назвали Дубове в честь цього урочища. Ну і скільки ми тут обстежували, цей дуб єдиний, який має більше 250 років і зберігся. Такі дерева, як дуб звичайний, може жити понад 600 років в належних умовах, каже чиновниця. До впровадження статусу пам'ятки місцевого значення з цього дерева часто зрізували кору, згадує жінка. Ми спостерігаємо часто, як знищують кору на цьому дереві, приходиться замальовувати те місце, де зрізають кору. Ми в минулому році з дитиною однією зробили такий плакат, написали, обгородили, ну, ниткою його обвернули і написали: «Не знищуйте, це символ нашого мікрорайону». Ну, ми думаємо, що таку табличку ми поставимо наступний рік. Цього року дуб звичайний, що в мікрорайоні Дубово, війшов у 12-ку природоохоронних об'єктів міста, розповідає Інна Куцька. Пам'ятки природи місцевого значення в нас уже 12. В цьому році заповіли, і 10 було раніше. Тобто це від парків до одиночних таких об'єктів. Такі дерева в нас ще є, такий дуб в центрі, також він молодший, біля кардіоцентру. Буки, ми знаємо, біля міської ради, два гарних бука, вони досить старі також. І липи в нас є дуже старі, яким також більше 150 років, на вулиці Грушевського. І таких загалом 8 об'єктів. З отриманням статусу це дерево буде захищеніше, додає Інна Куцька. Ну, оскільки це ботанічна пам'ятка природи місцевого значення, тут будуть встановлені охоронні знаки. Вони будуть встановлені до кінця року. І плануємо огородити це дерево. Андрій Гуманний, Владислав Васильчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.